Всім привіт, друзі! Ради вас вітати у цій порі. Як завжди у нас, ви ж знаєте, вже, напевно, вивчили цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, друзі, у нас буде теж дуже класна, цікава особистість. Людина, яка, ну, я думаю, дуже багатьом людям відома, причому, ну, напевно, всім людям в Україні відома, в дуже різних своїх іпостасях. Від людини, яка була просто дуже відомим театральним актором, до дуже популярного телеведучого, далі до дуже-дуже популярного, ну, так називаємо це словом, антрепренер, один з лідерів одної з найкрутіших, напевно, мистецьких двіжух. Потім людина, яка стала сама співаком і фактично створила дуже круті сценічні образи людей, ну, людей, не знаю, наскільки людей, персонажі дуже класні, сценічні, і не тільки людей, які стали фактично символом українського опору ще до 14-го року, що характерно. Людина, яка написала купу пісень, які, на мій погляд, вже, знаєте, є так частиною такого епосу новітнього українського. Людина, яка відома всім своїми такою епатажною поведінкою. Ну, коротше, це все, звичайно, про людину на ім'я Антін Мухарський. Добрий день, пане Антіне, радий вас бачити і чути. Друже Богдане, послухав тебе та й зрозумів, що дійсно життя прожите не дарма. Багато чого в ньому було. І, чесно скажу, нинішній період української історії я з одного боку щасливий, що живу в ньому, що про такий підйом українства і українського духу, культури годі було думати в такі мрячні кінці 90-х або за правління Януковича. З іншого боку, розумію всю трагедію нашої доби, нашої пори, коли багато людей ще живуть в парадигмі совка. І, на жаль, я це кажу відверто і вже неодноразово заявляв, причина нинішньої війни є в тому, що вони дійсно більше люблять Радянський Союз або Росію, або Малоросію, ніж Україну. І от своїм творчим мистецьким завданням, можливо, навіть місією, я вважаю переродження совків, малоросів, росіян в українців, бо маю особистий досвід цих позитивних трансформацій. Добрий день, вітаю всіх, хто нас слухає. І бачить, пане Антіне Оресте, я, і бачить. Антоне, я, насправді. Я, до речі, написав нещодавно нову пісню про аеророзвідку, називається позивний «І бачу». І бачу москалів. І бачу москалів. І бачу москалів. Усюди, де не бачу, і бачу москалів. Ну, бачите, все. Це Орест Лютий буде? Збережено все. Це буде Орест Лютий? Це Орест Лютий, так. А, ну, це так, я впізнаю. Хоч я вам зізнаюсь чесно, я зараз скажу страшну крамольну штуку, але мені, напевно, все-таки найбільше з усього вашого творчого доробку подобається «Котлети із внука». От чесно скажу, це просто абсолютно геніальний твір був. На мій погляд, настільки вхоплений. Правда, у мене є декілька розділів в моєму мистецтві. От один з них така, знаєте, серйозна філософська поетомузика, але я ж кажу, таких людей, які варті і можуть це зрозуміти, дуже мало. То еліта українського суспільства, до якої ви, Богдан, як ваше по батькові? Батькович. Богдан. Костянтинович. Богдан Батькович. Та я жартую, Костянтинович. Дякую дуже за комплімент. Богдане Костянтинович, шановний там. Ну, я так не вважаю, але менше з тим. Добре, я от насправді, в мене до вас величезна, звичайно, купа питань. Ну, давайте так, дійсно, тому що, ну, при всій, в жодному разі не хочу вас образити, просто дуже багато людей чомусь, напевно, для Антін Мухарський для них почався, напевно, тільки десь, або вони пам'ятають там рекламу 2000-х, а потім вони пам'ятають, може, Ореста Лютого і пам'ятають там, вибачте, ваші там деякі розборки ці, на жаль, які там були винесені на публіку особистого характеру, не хочу про них говорити, немає смислу. От, і я от тому дійсно хотів би, щоб ви розповіли дуже цікавий момент. Зараз же у нас буяють оці абсолютно ублюдочні спори про Булгакова. І, чесно, мені дуже огидно це, як киянину, я думаю, ви розумієте все це, читати від людей, іноді навіть українською мовою хорошою, де пишуть, ну як ви можете, це ж мистецтво, ну я, ну, власне. Ви як людина, от раптом, якщо ви не знаєте, пан Антін Мухарський в юності був одним з найбільш талановитих акторів, якщо не найбільш талановитим, театру руської драми, якою керує досі... Yes, yes.
Да, господин Різнікович, великий такий, так би мовити, я не знаю, як його прямо назвати. Ну, проповідник руского міра в Києві, в Україні. І от розкажіть, будь ласка, як так сталося, що людина, яка була російськомовна, яка грала Хлістакова, яка, до речі, дуже легко, я думаю, при бажанні могла поїхати кудись до Москви, в якийсь театр на Таганці чи ще кудись. І тут раптом от так сталося з вами, що ви стали таким, знаєте, символом українського такого резистансу і так далі. От розкажіть цей шлях 30 років, це дуже цікаво, і я сподіваюся, буде дуже повчально для величезної кількості аболтусів, які зараз чомусь під виглядом Булгакова захищають своє небажання витравити себе внутрішнього росіянина, на мій погляд. От розкажіть, це дуже цікаво. Є три варіанти цієї розповіді: коротка, середня і довга. Довга, давайте довго. Я думаю, що довго. Ну, хвилин 20 кладетесь, я думаю. Людина, на мою думку, визріває не з настанням там 18-річчя, отримуючи паспорт там 16 років. Таке визрівання і формування людини, воно починається після 30. Коли вже відгули гормони, коли вже ти щось якось набув, якогось знання став, якщо не майстром, то ну принаймні підмастер'ям якимось в якійсь професії, відбувся трошечки соціально-матеріально, вийшов за третю межу піраміди Маслоу, тобто безпека, харчування там і щось якесь там вже матеріальний добробут, і починаєш замислюватися над питаннями екзистентними. Хто я, звідки, куди йду і куди хочу прийти. Тобто людина з людини починає вилуплюватися десь років після 35. І потім починається, зрештою, формування і пошук самого себе. Його ще називають кризою середнього віку, тому що люди, які набули певних статків, вже у них є родина, діти, вони кажуть, окей, свою соціальну функцію я виконав. Діти, отже, майже виросли, вже послали тата на... вже хочуть йти своїм шляхом. І з чим я залишуся у підсумку? Тому що до тебе з кожним днем смерть невпинно наближається. І дійсно постають вже ну, людей розумних, які здатні або з задатками критичного мислення ці питання. І от відповідь на ці питання призводить до перманентних, а інколи дуже серйозних зрушень в житті кожної особистості, яка не живе виключно за мірилами матеріально-побутового світу. І от, зрештою, я не є виключенням. Тобто, коли я відбувся в кар'єрі, коли я навчився заробляти гроші, коли я збудував будинок, там, народив сина, не виростив, на жаль, але народив принаймні, посадив купу дерев, цілий сад, можна сказати, я замислився, слухай, а якщо ти називаєшся українцем, маєш український паспорт, але розмовляєш російською, ну дійсно якось шануєш і там інколи обстоюєш, да, Булгаков, звісно ж, київлянин корінний і так далі, то чим ти українець? Ти брешеш? Брешеш самому собі, брешеш світові, що ти українець, бо ти росіянин з українським паспортом. Ти живеш в стані того, що називається мовна ментальна шизофренія, ти хворий. Русифікація – то хвороба, і її треба лікувати. От коли я поставив сам собі той діагноз, бо коли принаймні мене в Польщі, там на одному з корпоративів, ми проводимо корпоратив, і дядько стоїть і спостерігає. А у нас караоке-конкурс, і практично всі обирають, як не там ногу свіло, то там любе, чи щось, він так дивиться на нас, каже, які ви в сраку українці, ви росіяни. Які ми росіяни? Я з Києва, я там з Луганська, я з Донецька. Та ви ж росіяни, ну як мені вас відрізнити? Якщо ви виглядаєте як росіяни, поводитесь як росіяни, розмовляєте як росіяни, то ви, очевидно, є росіяни, хоча намагаєтесь мене обдурити. Тобто більшість населення України живе в умовах брехні, а брехня є екзистенційною цінністю руского міра. Оце такий колективний, як любить казати широ мною шанований Дмитро Корчинський, це такий колективний сатана. Тобто він все намагається перебріхати, він все намагається перекрутити. І от якраз в ментальному такому, знаєте, якомусь ну, екзистентному плані, вибачайте, що може я вживаю ці слова. Да, прекрасно, пане Кінгер. То б ще не як да, не ви. Така напруга життя між життям і смертю, де народжується та правда. Так от, ми як українці, якщо хочемо перемогти,
Ми маємо бути правдивими. Ми маємо стати правдивими. Ми маємо стати українцями. Тому що Україна – це правда і справедливість. І боротьба за цю правду і справедливість. І от тут вже виникають такі дуже тонкі категорії, як культура. Бо, на мою думку, культура – то є найвища форма політики. І я для себе зрозумів один критерій. Його, звичайно, можна критикувати, той критерій, і бути до нього скептичним. Але українські герої – це ті герої, яким ніколи не поставлять пам'ятник в Москві. Хороший. Єс, тому що в Москві стоїть пам'ятник Володимиру, там князю Володимиру, який хрестив Русь. От зараз Арестович весь час там якось апелює до Київської Русі, бо дійсно на знам'янах московського патріархата, пожалуйста, тобі, Олександр Невський, Святой Владимир і же з ними, оці всі, значить, руські вони дійсно були, у нас була спільна якась історія Київської Русі, Московицької Русі. Але, на мою думку, сучасна Україна, як і зрештою всі цивілізовані європейські держави, вони народжувалися з пробудженням національної свідомості. Оця знаменита весна народів, завдяки якій почали формуватися кордони сучасної Європи, впливає і на українське сьогодення. Тому що примат нації і території, яку та нація обіймає, є для нас категорією, оспіваною в гімнах і так далі. Від Сяну до Дону, бо це національні все категорії. Москва, на відміну від України, якраз, бачите, каже, що у Росії кордонів нема. Росія там, де звучить руська річ, а сонце встає не над Японією, а над Камчаткою, тому що вона десь на рівні Нової Зеландії знаходиться. Пане Антіне, вибачте, що переб'ю. Буквально, здається, чи один, чи два дні тому цей виродок кремлівський опублікував новий документ, який так і називається, на підтвердження ваших слів. Вони там уже, знаєте, навіть не ховаються. Не просто там, де звучить русський язик. Вони вже прямо постулюють, що тепер Росія там, де живуть рускоговорящі люди. Вони вже навіть не намагаються це камуфлювати. Тобто все ще, уже навіть не те, що гірше. Воно просто тепер просто не приховано. Говориш по-русски, значить тут Росія. Крапка. Це тепер зазначено в гуманітарній політиці РФ. Абсолютно. Тому я і кажу, що в умовах війни, якщо б у нас була дійсно якась атмосфера культурного діалога, і ми б не рахували вбитих десятками, сотнями кожен день, і якби наші міста не руйнували, то можливо так. Але зараз ми живемо в умовах воєнного часу. І ці умови мають бути розповсюджені і на культурну сферу. Тому що ні томіки Пушкіна летять в наші міста, але вони наводяться саме туди, де стоять пам'ятники Пушкіну. Бо пам'ятник Пушкіну, Катерині там, або там іншим діячам руської культури – це якраз і свідчення, що от туди треба стріляти, щоб рускоговорящі люди, які там живуть і відстоюють права цього пам'ятника, набросились на українську владу, на цих нациків знесли і з хлібом солью вітали своїх культурних братів. Тому що якщо Булгаков нас об'єднує, значить ми один народ. Угу. Значить у нас спільна історія. Значить у нас спільна мова. Тобто це все якраз засоби гібридних сенсів російської пропаганди. Тому, на мою думку, на цьому історичному етапі у нас є унікальний історичний шанс вичистити, виокремити, викресати українське коло, отак от його, знаєте, обвести крейдою. Гоголь, знов таки, бачите, у мене от приклад з Гоголя. А Гоголь хто? Оце, до речі, пане Антіне, дуже цікаве питання. Оце, до речі, найбільш конфліктна постать. Позитивне, розумієте? І нам ще багато списів прийдеться поламати, тому що це імперський російський письменник українського походження. В його творах безумовно присутня українська автентика і метафорика, і лінгоформи абсолютно такі, знаєте. Але це імперський письменник, який, зрештою, восхваляв всіляко самодержав'я, православ'я, за Русь єдиною царя-батюшку. Складні питання, на які нам ще належить знайти неоднозначні відповіді.
Я, до речі, хочу сказати, пане Антіне, що в мене є своя версія відповіді з приводу Гоголя. Я особисто вважаю цю людину геніальним письменником і одним з найбільш Геніальний, так. шкідливих письменників для історії України. Чому? Тому що він фактично оформив остаточно образ потєшного хахла. Я би сказав так, який, звісно, там галушки може там як-то там їсти, але по факту він все одно частина Росії. Тому я би, наприклад, зніс би йому к чертям собачим всі пам'ятники, лишив би тільки... От йому, до речі, пам'ятник я би лишив. І музей теж лишив. Один. В місті Миргород. Звідки він родом. І все. І більше ніде. Тому що, ну, це окей, хоча би українець, дійсно, але там жертва, ну, не жертва, і це його був свідомий вибір, зрештою, стати тим, ким він став. А от, вибачте, у мене нема жодних сантиментів. От я дуже хотів вас спитати. Я от постійно зустрічаю деяких, вибачте, дуже нерозумних людей з приводу Булгакова, які пишуть, ну, он же теж українець. Он же родился в Києві. Зачем же ми віддаємо русским свою культуру? Давайте считать вот всех, вот кто тут был, они же теж всі українці. Зачем ми їх віддаємо Москві? От як ви ставитесь до такої оптики, я би сказав, на Булгакова? Я розумію, що у вас пухне голова, але... Це наслідок шизофренії, це наслідок хвороби, що людина, яка там хворіє на якусь смертельну хворобу, вона мріє, щоб всі також хворіли і здохли всі разом. Тобто людина смертельно хвора теж бажає і мріє, щоб світ здохнув з неї, бо так не шкода буде. Тому це хворобливі стани сучасної та й несучасної і просто української свідомості, які, до речі, ще досліджувались, приміром, в творах того ж Куліша Миколи, там Мину Мазайла, згадайте, лучше бить да, ізнасілований, чим українізірований, це там у нього ж, да? Да, Мину Мазайла. Словом, дивіться, ми проходимо просто на новому етапі, повертаємося до чергового кола тих питань, які турбували українське суспільство 100 років тому. 100 років тому, рівно, у 1922 році, було остаточно, ну, не те, щоб остаточно, але базово так, ще лишалися певні ватри спротиву, але Махно втік, УНР перейшло кордон Польщі, і, зрештою, великий організований спротив більшовицькій навалі було знищено. І народ дійсно обрав НЕП, обрав хліб, от, і обрав перемовини з Московією. А через 10 років українці, які не хотіли підтримувати своїх повстанців, інколи часом і здавали їх, вже їли власних дітей. І виморені були Московією дощента. Якщо ми не вивчимо зараз цей урок, то... Ну, ми в кращому випадку з вами, Богдане, десь будемо спілкуватися на ці теми на радіо Торонто, а в гіршому випадку десь нам років через 70-80 на черговому етапі оновлення української свідомості із розпадом Московії десь наші імена напишуть на якомусь пам'ятнику, що тут були, значить, закатовані, розстріляні російськими окупантами. Mm-hmm. От, тому у нас нема шансу на цьому історичному етапі, як до кінця чинити спротив Росії, перемагати її на всіх фронтах. Ну, оскільки я є представник культурного фронту і за військовою спеціальністю, музикант воєнних оркестрів, то я, зрештою, і займаюся своєю військовою справою, як можу. Бо в перші дні територіальної війни пішов до лав Васильківської тероборони. Ну і, зрештою, за френдлі вогонь по своїм мені сказали: пане Антіне, може ви мисливець гарний, але стрілець поганий. І добре, що ви когось зі своїх не підстрелили, тому ідіть і заробляйте гроші для армії, так ви будете більш корисним. Ну і дійсно, я бачу просто, що зараз все більше і більше хлопців, які з перших днів воюють, вони кажуть, що треба ставати професіоналами. Бо будь-яка професія, і зараз, передусім, військова, це професіоналізм, який набувається роками. Це професія, якій треба вчитися, військова справа. Пане Антіне, вибачте, що переб'ю, але ви самі проговорилися, це дуже цікаво. Розкажіть про Friendly Fire, це дуже цікава історія. Як ви стріляли по своїм, хто це був? Ну, це правда цікаво, я просто люблю ваш стиль публіцистики і художньої літератури. Розкажіть. У мене така рушничка. Sauer 100, гарний німецький кінз з оптичним прицілом, мисливський. Так.
Ну і оскільки наша родина має невеликий такий будиночок, хатинку під Києвом, от в Васильківському районі, то я після того, як ми там на другий чи третій день виїхали з Києва туди, от, а там поруч Васильківський аеропорт, який бомблять 24 години на добу, а з іншого боку там же через тиждень в Макарівському районі стояли москалі. І, значить, над нашим дахом літало все. Ми чули, як вибухають іскандери, ми вже навчилися відрізняти міни від залпів градів і так далі, і тому подібне. Я в перший день пішов, значить, записався в місцеву тероборону до Василя, не буду називати його прізвища, значить, він повів мене в ліс і сказав, а там іде така мережа отих зміївих валів, які ще тисячу років тому захищали Київ від нападів там печенігів, половців, хазарів, хто там нападав, чортів вже знає. Але так посеред лісу йде вал. І він неподалік від дороги, яка веде на наше село, і з неї так гарно прострілюється. І там до дороги то є метрів 150-200. А рушничка прицільно, так, знаєте, п'є на 300. Василь мені каже, отож, пане Антіне, ви лягайте тут, якщо побачите щось таке незрозуміле, стріляйте. Перший постріл вгору, а другий, значить, так от хряц і насмерть. Ну, воно ж легко сказати, знаєте, бац, бо я ж такий людина, на качку мені вполювати жалко, але, ну, добре. Лежу я собі і раптом чую блокпост поруч метрів за 300, там починається страшна стрілянина, автоматні черги, одна за іншою, а потім поодинокі постріли. А під Васильковим то знана історія, якраз напередодні під'їхали москалі перевдягнені в поліцію і розстріляли блокпост, 14 людей поклали. Так. Я думаю, бляха-муха, все, лишився Антінчик саме в лісі, капець, як страшно. ДРГ з усіх боків атакують, бо вночі, як стоїш на блокпості, реально ракети шурують усюди. Тобто ти розумієш, що довкруж повно ДРГ ходить. Ну, думаю, подивився так назад, відступати куди є. Думаю, ще ж шмальну і тойво. Ну, реально думав, що ДРГ. Бачу так, вилітає одна машина, я прицілююсь, той оптичний приціл, а ну, той, хто знає, що тут дуже важко навестися в оптичний приціл по мішені, що рухається. Да. Неможливо. Так. Я друга машина, а третя вже наманяє. Просто стріляю. Ну і завмираю, не знаю, тікати чи не тікати, попав чи не попав. Бачу, біжить до мене дядя Коля, місцевий мисливець, і каже: Дмитрович, то ви стріляли? Я стріляв. Я думав, ДРГ, поклали наших хлопців, дострілили одиночними пострілами. Думаю, хоч одного москаля я ж маю завалити. Каже, ідіть, щоб вас ніхто не бачив лісом, отак понад кладбищем, тікайте додому, щоб ніхто не знав. Наступного ранку, десь годині о 9:00, я ще сплю, то для мене рано, стук у двері, мама каже, Антінчику, там до тебе ЗСУ приїхали. Я виходжу такий в мисливській шапочці, такий невиспаний весь. Кажуть, що, Антін Дмитрович, ви вчора стріляли по машинах? Я кажу, стріляв. На ***а ви стріляли? Так, ну, я ж думав, ДРГ, думав, хоч одного москаля я так з собою заберу. От, ай, каже, добре, каже, що от шапочка у вас красива, і мисливець ви, напевно, гарний. Але стрілець ***й, і це прекрасно, бо ви промазали. Бо якщо б ви влучили хлопців з СБУ, які їхали на цивільних машинах брати якогось там парашутіста, що висадився над Ірпенем, то були б у вас проблеми такого характеру неприємного, що, може, навіть дійшло до військово-польового трибуналу. А хто ви за професією? Я кажу, у мене військова професія – музикант воєнних оркестрів. То каже, істуйте собі заробляти гроші для армії і не плутайтесь під ногами. Отак от закінчилася моя історія в теробороні, я ще там трошечки, значить, повоював, а потім ми з Єлизаветою, вона каже, Антінчику, здається, прийшов наш час бути корисними в професійній діяльності, ми поїхали в Канаду-Америку, з колін підготували унікальний тур, 24 виступи в усіх містах, зібрали понад 3 мільйони гривень, передали притулі і купили на них 50 Mavic 3 дронів крутих. Так що наш внесок вже в нищення москалів є предметним і матеріальним. От така історія. Я так розумію, що зараз ви теж плануєте ще продовжувати тури за кордонними різними країнами, чи ні? Єс, у нас була просто пауза невеличка літня, тому що влітку, ну чесно кажу, зорганізувати гастролі важкувато. У нас специфічний репертуар,
ми не можемо, так скажімо, робити концерти open doors, тому що у нас була практика, приходять люди, вишиванка, красиво, все так сідаються, і я як заспіваю там про малоросів або там ще щось таке з ненормативною лексикою, вони хрестяться, кажуть, куди ви потрапили, куди ви нас запросили, це страх, це лють, він матюкається, він москаль, тому у нас репертуар дуже специфічний, і люди, які приходять на наші концерти, мають бути підготовленими. Реально, там однієї жіночки в Ванкувері, ну, трапився ледь не інсульт, бо, ну, заборонено зараз вішати на афіша, вказувати, що ми збираємо гроші на армію. Тому в Ванкувері написали «фольк м'юзік». Ну, і донька привела маму, щоб послухати бандуру, там, щоб там, там. А тут і те, і все, і п'яте, і десяте. Я бачу, що у мами так же око світається. Вона підходить, каже, моя мама, що ви зробили? У неї тиск, я вже їй третю таблетку даю. Вона бандуру прийшла послухати. Вона прийшла послухати, там, ой, ти дівчина з горіха земля, а тут у вас матір земля, та щоб ви пропали з вашою творчістю. Скажу всім і паноцю, щоб він вас прокляв, значить. Ну, тому у нас специфічний, значить, такий репертуар, але слава Богу, десь збирається 50, десь 100, десь там 150 людей. Це я вважаю такий теж бойовий потенціал України. Люди, які сприймають сучасні форми українського мистецтва, а не архаїку, тому що сучасні форми українського мистецтва іноді мають радикальне спрямування. Бо живемо в воєнні часи. Проект називається «Пісні воєнного часу». Ну, а ви самі ж розумієте, що як послухати, подивитися відео наших вояків, то ну, без так. цього не обходиться. І віддавати отой, з трьох літер, орган, московитам точно не варто. Угу. Козаки його зафіксували в своєму листі до турецького султана за 1667 рік. От і... Воно, це слово, є воєнною лексикою запорозького козацтва. Тому ми ще за наш український поборемось. Ну як так можна? Так я сказав «е-у-й». Я ж не сказав. Там хай Нацрада, де вона там, в Івано-Франківську досі сидить, чи де там, хай вона там трошки це його. До речі, от відчувається, що ви по Канаді їздили, пане Антіне, у вас там вже то починається такі діаспорянські вимови, добрий день. Я дуже люблю, коли зі мною починає тако розмовляти, тако. Я дійсно люблю, знаєте, насолоджуватися мелодикою різних. Я обожнюю полтавську говірку. Ну, да. Я обожнюю наш надніпрянський васильківський суржик. Коли, знаєте, от страшенно люблю, коли під Васильковом оця київська рання полуниця, і вони пишуть «клуб Ніка» через «і». То що, русифікація чи українізація? Я вважаю, що взагалі суржик теж така українська говірка. Ну, звичайно, вона містить русифіковані якісь лінгоформи, але то, скоріше, українізація московицької всяких. Тому я обожнюю цю строкатість української мови, її живість, її веселість, її таку, знаєте, вітальність якусь. От. Ну, це дуже забавно. До речі, хотів вас питати, я от дуже добре пам'ятаю в дитинстві, коли там в бібліотеку, де моя мати працювала, почали приїжджати діаспоряни. І от на мене на все життя запам'ятався такий момент, коли, значить, це літо, і приходить там пані, причому її звали, здається, Соломія, здається так, да. І вона так приносить, значить, таке, ну, таку нормальну таку сумочку, да, в ній там, значить, лежать полуниці. І вона каже, чи то хлопчик хоче стробиринки? Я реально спочатку випав осадок. Що? Стробиринки. Стробиринка, так. Я просто, мені це дуже сподобалось. Не казали там стробиринка, ні? На полуницю. Стробиринки не казали, але мені ж страшно зараз сказати, що я допіру вважав, що трускавки то суниця, а не полуниця. Це полуниця, так. Або казали класно, ми якось теж з видатним українським письменником Юрком Винничуком теж подорожували Канадою, їхали десь з Торонто кудись в бік Філадельфії, перетинаючи американський кордон, і приїхали під самий концерт, і ми так виходимо з машини, хата якась така багата, і нас кажуть, так приймають, що розсіл будете? А я Іваничуку кажу, пане Юрію, ми що так виглядаємо і так багато бухаємо, що нас відразу розсолом хочуть відбувати? Каже, ти тупак, то розсіл, то бульйон по вас. Ну,
є якісь нюанси в тих всіх. І це прекрасно, прекрасно. Обожнюю, обожнюю українські форми існування і українізацію різних англіцизмів. Мене це завжди призводить такий восторг. Як восторг буде українською? Захват. Захват, О, да. Але люблю слово восторг. От я не знаю, чого це воно мені до вподоби. До речі, пане Антіне, раз от цікаве питання. От ви вже зараз були в Канаді, в США, і я, ну... І пригадую розмови про це, де і власний досвід, що насправді от наші діаспори в Канаді і в США трошечки відрізняються. Я не про те, що там мельниківці їхали в Канаду, бандерівці їхали в США, це таке, не суть в тому. Просто, що вони трошечки різні. Чому? Тому що канадійська, вона трошечки більш, скажімо так, стара. І вона трошечки більш така, не те, щоб галицька, але така от така, ну, от як би сказати, така старообрядна така, я би сказав, да? З усім цим паночі і так далі. А американська, вона типу більш модерна. І так далі. Це так чи ні? От ви це помітили, цю різницю, чи абсолютно такого нема? Усюди є осередки, ну хай не ображаються, так самі українці називають баняків баняками, да. То люди, які емігрували під час Другої світової війни, можливо, навіть їхні діти, які ще знають Шевченка, знають щось, якийсь вірш зацитувати, а вже українською майже не говорять. Але у мене був дійсно один знаковий випадок, коли у Філадельфії я вів один захід, і мене поселили в будиночку Андрея Шептицького, де його музей, а поруч гестхаус. І от тому, значить, гостьовому будиночку місцеві баняке відзначали сторіччя з дня смерті Івана Франка. То був 2016 рік. І пані Марта, яка тим будиночком опікується, вона сказала: знаєте, ви так, якщо у вас нема де повечеряти, то ви приходьте до нас, спершу будуть лекції, ви їх можете пропустити, бо вони нудні, а потім буде картопляна салата. Я приготую свою картопляну салату, картопляну яку вона салату. Навчилася робити в Баварії, коли там ще гастарбайтеркою вивезли з Галичини, гарували на місцевих бюргерів. От, я, каже, зроблю свій штрудель з морозивком, от, і сперуться на нього місцеві, то ви полосуєте. Я приходжу, наливають хлопці по першій, дівчата, а хлопці і дівчата такі вже, знаєте, за 80 далеко. Є ще їхні діти, такі здорові, такі американці, які привезли своїх батьків на качалочках такі. У батьків такі вже стоять, знаєте, прилади з цим, з киснем, такі штучки, але вони беруть і гранчачок, пиріжечок. Всі позносили в судочках, канапки, пиріжечки, тут тобі голубці, тут тобі ще такі наїдки, всі зібралися красиво. І перший тост там за Україну, слава Україні, все так, героям слава, випили. Так. Потім всі поїли трошечки, і потім трапляється щось незрозуміле. Хтось вигукує: «Бандера, терорист!» Гранчачки і тарілочки розходяться по двох кімнатах. Я лишаюся з пані Мартою і питаю: що відбувається, пані Марто? Вона мені каже: та ви не звертайте уваги, то, каже, наші баняки. Вони ж, як війна закінчилася, не можуть з'ясувати. Ото мельниківці праворуч, вони там до Андрея Шептицького, а от і до Йосипа Сліпого, то мельниківці, чи бандерівці, чи навпаки. Ну, словом, каже, у нас діаспора вся розділена, от ті мельниківці, от ті бандерівці. Але, курва, всі приходять на мій картопляний салат. А от коли я винесу штрудель свій, штрудельку з морозовим, ви побачите, як вони всі сюди повернуться. Отак от штруделька пані Марти об'єднує українців. Така теж така метафорична історія. Але якщо повернутися до вашого питання, а бачите, я ще не вижив з рожому, я тримаю наскрізну дію нашої розмови, хочу сказати, що я не побачив великої різниці, хоча є певні відмінності. Канадійці самі кажуть, що в Америці треба працювати 24 години на добу. Тобто американська діаспора більш економічна в той час, як канадійська діаспора, там така більше соціальна держава. Там так дійсно, ну, трошечки так от відчуває, що соціалізм в Канаді все ж таки така, ну і на рівні там гавменту, як гавмент бути українською? Уряд, господи, уряд. Боже. О, уряд, точно. Згадав про діаспору, забув, як називається уряд, гавмент. Гавмент. От, і, значить, він такий більш соціальний. Тому і в Америці, і в Канаді от такі українці, які гарують, але навіть не десятину, більше віддають на ЗСУ, і я їм дуже-дуже-дуже вдячний.
Ну, це правда. Це велика правда. Наша діаспора допомагає просто шалено. Це я знаю там по своїх всіх зборах, якими я займаюся. Я просто знаю, які величезні гроші нам відправляють люди з Америки, з Канади. Тому де з усіх країн, з Австралії. Величезне дякую всім українцям закордонним, які будуть дивитися це відео. Тому що, друзі, я взагалі вважаю, до речі, хотів вас спитати. Цікава історія така. Нещодавно посол Ізраїлю в Україні, пан Бродський, ну, до нього можна по-різному ставитись, тому що ця людина робила різні в різні часи заяви, достатньо контроверсійні, але от він нещодавно сказав одну дуже розумну річ, яка мене прям дуже зачепила. От він сказав, його там колись там спитали на інтерв'ю, типу, от Зеленський постійно говорить, що типу, ми хочемо бути як Ізраїль. Ну і він сказав, що, ребята, якщо ви хочете бути як Ізраїль, ви маєте розуміти три речі. Перше, що ні в яких умовах не можна відміняти демократію, навіть в умовах найбільш жорстокої війни. Це теза, заради через що Ізраїль, власне кажучи, сміг перемогти і залишитися тим, чим вони є. Другий момент полягає в тому, що вони мають насправді, ну от вся ця історія має рухатись завжди по лінії діаспори. Тобто, грубо кажучи, що діаспора – це є головний, так би мовити, мобілізаційний потенціал і агент впливу, я би сказав, України. І от тому в мене одразу питання до вас, скажіть, будь ласка, як ви здається, Україна взагалі використовує свою діаспору? Наскільки наша діаспора задіяна в тому, що, щоб от якісь рішення приймалися в тому ж Сполучених Штатах Америки? От чисто на вашому особистому спілкуванні. Я розумію, що ви не дипломат, там ви туди їздили не спілкуватися з політиками, але тим не менше, от це якось відчувається, чи нема такого впливу якогось, ну, чіткого, магістрального? От як це? Значить, я все-таки доколупаюся до фрази, що Зеленський хоче, щоб Україна була як Ізраїль. Ну, типу, природньо. Ну, він каже це. От, ну, чудово, тому що, ну, якщо в Україні введуть другою мовою ідиш, ведуть там чи єврейську. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, тобто, я хотів пожартувати на цю тему, от, але добре, не буду, щоб нас, значить, Нацрада не... Ну, да, антисемітизм, тарарапара. Да, антисемітизм, в Україні, де президент єврей і так далі, і тому подібне. Значить, я хочу сказати так, що... не володію даними щодо того, як українська діаспора впливає на уряди європейських і там Канади, Америки. Хоча знаю, що Христя, як його Фріланд, в Канаді. Фріланд. Христя Фріланд. Фріланд. Єс, є, Фріланд. О, точно, Христя, вона ж там має неабиякий вплив. Тут розумієте, Богдане, яка історія. Мені видається, це моя суб'єктивна думка, що... Україна як така, як територія, як держава, як нація, тільки зараз стало заходить в розуміння, як окрема від Росії країна, тільки зараз приходить. І західні еліти ще не можуть перебудувати своє мислення і свої стратегії щодо України, оскільки до 24 лютого, а це мені... переповідали друзі, які викладають в американських університетах, там казали, що Україна – це дійсно частина, русифікована частина, і належить до сфери впливу Росії. І зараз у цих заскорузлих науковців, яким вже багато років, дійсно мають відбуватися якісь критичні злами свідомості, а на це треба час. І от саме оцей от героїчний, просто фантастичний спротив українського народу російській навалі призводить до тих процесів, що українська діаспора поволі набуває дійсно якогось такого метавпливу, такої, знаєте, якоїсь сили, яка здійснює безпосередній вплив на процеси в європейських країнах. Тобто до неї починають прислухатися як до сили. Ми свою силу не тільки декларуємо, але й підтверджуємо на полі бою. Відповідно, ця сила наших вояків дає нам аргументи і дає нам право на якісь дійсно силові, пасіонарні заяви в публічному просторі наших активістів, наших там політиків і так далі, і тому подібне. І ми цю позицію сили маємо зберегти аж до тої міри, хоча міри, я не знаю, міру ми самі собі зрозуміємо, тому що, звичайно, бажано дійти до тої міри, щоб, як Голда Меєр заявити, ядерної зброї нас нема, але в разі чого ми її застосуємо. Тому ми маємо всі ресурси для того, щоб дійти до такої от міри сили, коли Україна знову постане на мапі
світу як не тільки мілітаризована, демократична, але ще й ядерна країна. Це моя мрія. Ну, побачимо, все може бути. Зараз, знаєте, почався такий період в житті людства, що, чесно кажучи, ну, зараз точки біфуркації такі, що може статися будь-що. Але я зараз, з вашого дозволу, хочу трошечки от до культури повернутися. Чому? Тому що, ну, все-таки ви діяч культури, в першу чергу, пане Антіне. Тому дуже цікава ваша думка. Ось про що. Ми сьогодні вже з вами піднімали питання булгаковців і всього решта, але тут є питання набагато ширше. Питання явищем, якого, знаєте, обличчям якого є товариш Ткаченко, наш міністр без культури, як я його називаю, тому що людина, яка генерує таку фантастичну кількість скандалів, трешу і антиукраїнських речей, від знищення Довженко-центру до лобіювання, уже про це, в принципі, публічно всі говорять, непідписання Зеленським закону про заборону російських книг і так далі, і так далі. Оці ублюдочні всякі флешмоби з цим жестом і так далі. Тут кожен тиждень Ткаченко, там, захист музею Булгакова, ну, тобто, я вже навіть втомився, чесно кажучи, згадувати всі факапи цієї людини за останні там кілька буквально тижнів. І от у мене питання таке. Як вам здається, пане Антіне? І це, до речі, дуже важливе питання. У мене сталося таке, от, може, склалося враження, що, в принципі, перелам стався. Що все-таки величезна кількість українців, які раніше були, яка різниця, вони через страх, через біль, через втрати, але зробили вибір, і вони тепер українізуються. І повернення назад нібито нема. З іншого боку, ми бачимо, повторюся, Ткаченка і ширше його шефів із Офісу Президента і Президента Зеленського, які, очевидно, ставлять палки в колеса цьому процесу і на рівні там того, що вони не дають Московську церкву заборонити, і на рівні там знищення якихось культурних формацій, і на рівні того, що ми про зараз говорили. Як вам здається, от враховуючи це, наскільки все-таки ця наша українізація, вона незворотня? Чи є ще шанс у малоросів все знову розвернуть? Не все так однозначно, ребята, ну в конце концов на русском языке, это тоже наш язык, почему мы должны его отдавать? Вот опять же Быков, такой класний писатель, ну і так далі. От як вам здається, з висоти вашого досвіду, в цього всього двіжу культурного? Ну, дивіться, висоти, тут така історія, але з досвіду, от скоріше, з мого власного, ми проходили три стадії за мого життя, хвиль українізації і відкочення назад. Зараз вже четверта хвиля. Нагадаю, в історичній ретроспективі, те, що Юрко Андрухович у своїх рекреаціях, чудовій повісті, назвав святом воскресаючого духу. 89-й, 90-й, 91-й роки, здавалося, Україна перемогла, незалежна. Потім приходить табачник, який ставить кучму, а потім відбувається зворотній процес, коли все це українське відродження закатується в асфальт. Знову хвиля 2004-2005 року, росіяни сюди впухують колосальні кошти на те, щоб дискредитувати Ющенка. У Ющенка в кінці каденції 1% виборців. І знову, що ми бачимо? Бачимо, що приходить Янукович. Хвиля українського відродження закотується, закачується в асфальт. Зараз у нас був Майдан 2014 року. У нас була війна, і ми бачимо, що оця от малоросійська хвиля, яка, як не дивно, парадокс, ненавидить українське більше, ніж російське. І малороси є дійсно ментальними, духовними, історичними побратимами Росії. Для них російська культура ближча і дорожча за свідоме українство, яке, вдумайтесь, свідомий, тобто прокинений українець, для них є об'єктом насмішок. І в даному випадку я мушу сказати, що ми маємо малоросійську більшість. Досі? Для якої... Досі? Досі. А досі. Чому? Для якої і на якій базує і ґрунтує своє електоральне поле і поле своїх прихильників і нинішній президент, і Арестович, і Ткаченко, як люди практичні, практичні, без там всяких емоційних історій, вони бачать, слухайте, малоросійська ідентичність в Україні представлена більше, ніж українська. І нам треба діяти так, як діяли за совєтів, коли дійсно, ну, були українські письменники, які там складали основу спілки, і там гнобили Стуса, Бандера, там для них був якимось. От. А ми, бандерівці і мельниківці,
завжди, за їхньою думкою, складаємо маргінальну меншість. Якщо взяти об'єктивні дані, то дійсно український і протоукраїнський виборець, він складає десь, от ми бачимо по нинішніх виборах, чвертку від активного електорату. Це об'єктивні цифри. Ну, пане Антіне, а тут об'єктивні, я з вами не погоджуся. Я от чесно не погоджуся. Будь ласка, але це моя суб'єктивне судження. Окей. І я мушу сказати, що цей наратив малоросійства, він існує. І я не можу сказати, що множиться зараз, бо дійсно нашого полку прибуло. Але те, що він ще має критичну кількість адептів і новозалучених адептів, які тільки замислюються, хто ми, звідки, куди йдемо, він прибуває. Тому війна в цьому полі буде дуже суворою і, на жаль, тривалою. Більш навіть тривалою, ніж російсько-українська війна, в якій ми переможемо. Бо перемогти москаля, росіянина в собі, перемогти власну хворобу, передусім визнавши наявність цієї хвороби, а не перетворюючи її як на нормальність. Це дуже-дуже складний процес. Дуже тривалий. Просто, от дивіться, пане Антіне, отут якраз це, в чому я вам з вами був не згоден. Мені здається, що от дивіться, от ваші слова абсолютно були правдиві до 24 лютого. Чим, що змінило 24 лютого? Какої різниці не залишилося? Розумієте? Неможливо залишатися зараз, яка різниця. Тобто, ну, Росія, скажімо так... Богдане, друже мій, ну, звичайно ж, можливо. А яким чином? Поясніть. Ну, от як в Європі, коли я чую від русскоговорящого населення, і це сигналізують усі, зі Львова, з Івано-Франківська, з Тернополя, що люди, які переїхали з півдня або евакуювалися зі сходу, кажуть, це ви, бандерівці, винуваті, що в наші дома прийшла війна. Пане Антіне, надо було начинати. Правильно. От такі розбори. І оце, до речі, дуже цікавий момент. Ну, я просто тут свою, не те, що догадка, це просто, напевно, вже навіть в певному сенсі вже і соціологи починають говорити. Спішка в тому, що у нас, ну, звичайно, певна частина людей залишиться за кордоном. Я оцінюю цю цифру десь 1,2-2,5 мільйона. Це люди, які вже не повернуться до України, навіть коли ми переможемо і війна закінчиться. Але, що характерно, більшість цих людей, це або ті, хто і так планував виїхати, або люди з півдня і сходу. Розумієте, в чому прикол? Тобто більшість тих людей, які, от як ви кажете, говорять таким чином, ну вони зробили свій вибір, вони не хочуть бути українцями, вони просто поїхали в Європу. Вони там поступово досить швидко асимілюються, стануть або людьми руської культури, або досить швидко почнуть кричати, що вони там чехи, німці, французи чи ще хтось. Тобто я до чого веду, що вам не, ну от просто от вся Україна насправді, от всі, як ми, мені здається, мірили тими лекалами. От дивіться, от, наприклад, Південь. Ви подивіться, які зараз, ну я не знаю, гекатомбу зараз переживає Херсонщина. Скільки людей там зараз буде вбито, скільки людей втекло, скільки закатовано, скільки все втратило і так далі. І ці люди далі повернуться, і у них буде яка різниця? От мені цікава ваша думка. Невже війна не вплине на цих людей? Я вже старенький, довго живу. І мушу сказати, що згадана з вами пісня «Котлети Санука», да. Де є приспів. Люди, люди, на блюді, пам-пам-пам-пам. Це, на жаль, такий невтішний висновок мого етапу перебування на цій землі. Річ тим, що я в своїх якихось творах чи якихось, ну, думках, якщо вони інколи у мене з'являються, весь час підкреслюю, що ми, ну, сучасна Україна, в її соціологічному зрізі здебільшого є наслідком і нащадком російської, да, тобто, ну, деградаційної моделі. І у багатьох людей дійсно настільки здеградоване поняття моралі, етики, естетики, що російська пропаганда має на них категоричний вплив. А оскільки до джерел російської пропаганди все одно можна легко дістатися, то оці от люди русифіковані, радянські, навіть повертаючись в Херсон, вони будуть нести з собою русський мір і не зроблять жодних висновків. І в цьому аспекті держава мусить бути гегемоном. Тому що русські люди, совєтські люди, вони люблять насилля. Вони люблять, як каже Семисюк, на кухню і пороть. Держава скаже, курва, якщо ви через два тижні не заговорите українською, ми вас всіх нахер, вони заговорять українською за тиждень.
і вивчать на пам'яті Підмогильного і Хвильового. Русські і російські люди люблять, щоб їх пистив. Добре, добре, пане Тіне, все нормально. Все хорошо. Люблять насилля, розумієте? Вони тільки насилля і розуміють. Вони ніякі не демократи. З ними не можна по-доброму. Бо добрість, щирість, лагідність, інтелігентність вони сприймають як слабкість. За ідіотів вважають цих людей. А оскільки критична маса малоросів тяжіє до російської форми буття, то з ними треба розмовляти дуже жорстко. І оцю жорсткість вони зрозуміють. Тому зараз я зберуся, заспокоюся і скажу дуже важливу річ. Ми знаходимось на вістрі цивілізаційної війни. Весь світ підтримує Україну. І наша перемога хоч не буде легкою, але вона буде. І тут ми маємо постати як переможці і в даному випадку диктувати свою волю і свої правила тій новонародженій українській нації, до якої захочуть приєднатися ті українці, які проживають на українських територіях. Якщо вони не хочуть приєднатися, у них завжди є вибір перебратися в свою кохану Росію або в свою не менш кохану Америку і кохати Росію з Америки, що зрештою і роблять багато українців і росіян, які туди перебралися. Ба-ба-ба-ба! Я завершу. Добре. Ну і на закінчення нашої бесіди, на мій погляд, досить вікопомної для людей, ну як вікопомної, насправді я, ви це давно вже говорите всі ці речі, я тут з вами, я ж кажу, я єдине в чому з вами там, ну як, це про що ви ще... Прекрасно, Богдане, прекрасно, узгоджуватися навіть просто через правило заперечення свого співбесідника, треба щось заперечувати, бо це породжуєш силу нашу, бо це ж вигострює наш розум. Ні, я з вами погоджуюсь, я маю на увазі, що просто тут питання з... Я все-таки думаю, що насправді зараз відбувається момент, коли з України просто фізично поїдуть всі ті, хто не хоче бути українцем. От все-таки, мені здається, дуже багато людей, які були «Яка різниця?», це були все-таки навіть не русські. Це були просто протоукраїнці, які просто не до кінця розуміли важливість цих всіх речей, були там в полоні якихось речей. Але російські ракети, і вони вилікували досить багато кількох людей. А коли не вилікували, я думаю, що їм пора валити за країни, і просто їм тут не буде чого ловити. Я в цьому не просто щиро впевнений, я прикладу всіх зусиль, щоб так і було. Останнє питання, яке от вам задам. Як вам здається, наскільки от Україна, ну тобто, от куди, ну я не те, щоб так сказати, ну от дивіться, от три кроки, які треба зробити Україні для того, щоб от у нас була така повністю самодостатня своя, скажімо так, культурно-мовна історія, як от наприклад тій же Польщі, яка в принципі країна за розміром приблизно така ж сама, і населення у нас приблизно таке ж саме. І от як бачите, прекрасно, дуже і комерційне, і вигідне, і комерційне, і кіно, і телебачення, і література, і все прекрасно польською мовою, жодних питань. Три кроки, які треба зробити, щоб цього досягти, от з вашої точки зору. Ой. Складно, да, пане Антіне? Складно. Я зайду здалека, але коротенько. Мій ідеал українця – це озброєний підприємець, самодостатня людина, яка створює і долучається до вирубання ВВП. У нього стоїть автомат, і він завжди готовий разом з подібними жільними людьми обстоювати державні кордони і інтереси своєї держави на особистісному рівні, рівні громади і рівні більш широкому. Тому, виходячи з цього ідеалу, я прийняв би, по-перше, закон дійсно про територіальну оборону і право володіти автоматичною вогнепальною зброєю, тому що зброя, як показує практика, це основний аргумент в розмові з москалем. Зброя. Право кожної вільної людини володіти зброєю. Далі, до зброї ти маєш пройти інститут громадянства. Має бути створений. Людина, яка хоче брати участь у виборах і обирати владу в Україні, має знати її мову, її історію, її політичний устрій. І отримати картку виборця. Всі інші працюйте, живіть, але право обирати владу і впливати на хід політичного перебігу подій в Україні ви не маєте.
Далі має бути проведена українізація. Українізація всіх сфер українського буття. Руський мір, я ж кажу, це пацила, яка поїдає українство. Розмовляєш російською – все, ти відбираєш силу у української мови. Підтримуєш російського виробника, дивишся, ти забираєш силу у українських митців. Все російське має бути вичищене, і простір має бути максимально українізованим. Я вважаю, ці три кроки призведуть до того, що Україна дійсно стане... Ставлю три знаки оклику. Алло, пане президент Зеленський, ку-ку. На Ізраїль з, я можу помилятися, чи з 14-го, чи з 16-го року Кнесетом визначено як національна держава Ізраїль. Національна. Власне, пане Діда. Купа суперечок в Кнесеті в Ізраїлі, але Ізраїль знайшов собі сили поставити оце слово «національна», яка переслідує національні інтереси єврейського народу. І отут я поставлю крапку, бо нам, напевне, вже треба бай-бай. Да, а взагалі хороша промова, пане Антіне, може в президенти, а? Якщо це вдалося Зеленському, то і вам ні, може? Ні, президенти ні. Врадники президента, бо курва Арестовичу треба якусь, знаєте, заміну шукати серйозно, тому що ми йдемо не в той бік. Я вже ці про Русь Україну чув і від Табачника, і від Бузіни, і від Савіка Шустера. І як тільки в публічному просторі вспливає наратив Русь Україна, мені хочеться пити на звук. Розумієте? Це абсолютно. Тому що оце от Русь Україна, це якось десь Україна потім губиться, бо постає Русь, матушка. Ну, це звичайно. Бачите, вже я 5 чи 6 років тому, що як почне розвалюватися Росія, вони всі побіжать сюди. І дійсно будуть вимагати, щоб була Русь з центром в Києві, як історично сложилось. Я бачу цю перспективу, розумієте? Я бачу вже на 10 років наперед, як москалики устами нинішніх проукраїнських, проросійських і малоросійських спікерів готують собі запасний аеродром. Не дамо. Щоб тут була Русь. Не дамо, пане Антіне. З Булгаковим, князь, не буде Булгакова. Це... Мудрим, а бандери вашого нам не треба. Це очевидно. Ну, от я сподіваюся, що ми, і ви, і ми, і кожен на своєму фронті цим займемося, щоб цим ублюдкам не срослось. Антін Мухарський, митець, культурний діяч, письменник, актор, антрепренер і багато ще різних іпостасей. Дякую вам дуже за увагу, що ви знайшли час. А вам, що дивилися, побачимось, почуємось. Мене звати Богдан Буткевич, це телеканал «Київ». Будьте з нами.